Це тут було? Так, тут такий гарний бюлетень. Ні, немає. Іду. Чи селищ знайде і ви? А ну хто тут грає? Хто знає цих всіх? Бо я щось читаю. Ні, вже мавки протоколи зараз оставляють, чи ви не справляєте своїми обов'язками. Та ну не треба кажуть, що не йде. Люди прийшли, людям треба показати, об'яснити. Чого ви мені голову все? Бо ви голова комісії. Ви голова комісії. Це кажуть, що треба. І підтримуйте право України, щоб використали якісь гарантії депутатського нараду. Як ви считаєте? Я думаю, що треба. Раз вони їх зробили, значить треба
Thank you.